Ще нещодавно вагнерівці скаржилися, що після загибелі їхнього вождя Пригожина залишилися без роботи, а тепер, схоже, найманці знову при справі. Частину вагнерівців відправили воювати до України. Вони підписали контракт із Міноборони Росії. Як це може вплинути на хід війни, виходячи з того, що найманці Пригожина мають чималий бойовий досвід у Бахмуті? Чи достатньо їхньої кількості та мотивації? Говоримо у цьому відео. Отже, вагнерівці знову на фронті і знову в Україні. Щоправда, вирушила на так звану СВО лише частина колишніх найманців Пригожина. Раніше вони були у Білорусі, а тепер перейшли під крило Міноборони РФ та підписали необхідні папери. Ще одна частина бойовиків вирушила до Африки, повідомив представник східного угруповання військ Ілля Євлаш CNN. Бойовики не несуть такої загрози, як раніше, під заступництвом Пригожина, вважають багато військових експертів. І на таку думку є кілька причин. По-перше, немає Пригожина, який умів добре організувати своїх найманців. Тепер же у вагнерівців виникають проблеми через зміну керівництва. Вони змушені повертатись на фронт у складі військ Міноборони РФ. Тут чувака Вагнер зі своїми командирами, це бойова единиця того качества, а вагнеровцы просто как вагнеровцы в составе Министерства обороны совершенно другая история. Совершенно другое командование, совершенно другое отношение к ведению боевых действий и совершенно другое отношение ко всему. И совершенно другая организация. То есть и на этом основании, в принципе, с учетом всех этих факторов, конечно же, вагнеровцы будут иметь куда меньшее значение, нежели не имели под Бахмутом, под тем же Бахмутом, осінню, зимою і весною того року. Та й повертаються вагнерівці зовсім не в тій кількості, в якій воювали раніше. Хіба здатні 500 осіб суттєво вплинути на перебіг бойових дій? Вагнерівців в своє время було 20-30 тисяч, це було большое количество. Ісходя із закону філософії, количество в качестве, якщо стало намного менше, це вже о многом говорить. А ймовірно, ставка російського Міноборони робилася на досвід вагнерівців вести бій у конкретній місцевості. Адже відправили їх на ті ж позиції під Бахмутом, що й раніше. Але чи це допоможе? Чому Бахмут, да, правильно ви підмітили, це місцевість совершенно знакомо, це раз. И Б сейчас под Махмутом украинская армия ведет наступательные действия, достаточно успешные, которые грозят оборвать логистические цепочки снабжения того гарнизона российского, который сейчас обороняет Бахмут. И с этим нужно что-то сделать. А как это можно сделать? Только перебросить резервы. Поскольку резервы сейчас перебрасываются из-под Бахмута как раз на южное направление. И для того, чтобы закрыть эти дырки, перекидают бойцов ПВК «Вагнер». Конечно, опыт действий на какой-то местности – это важно. Хотя все здесь относительно. То есть они знают Бахмут, но, может быть, другие условия на юге. Неизвестно, кого именно собрали, с каких территорий, где они действовали. Хто буде новим командиром пригожинських найманців, залишається питанням. Але на початку вересня з'явилася інформація, що командири ПВК «Вагнер» повернулися на базу Молькіно в Краснодарському краї. Там мала відбутися нарада, на якій можуть затвердити нового голову угруповання. Про це повідомляв проросійський телеграм-канал ВЧК ОГПУ з посиланням на джерела. А стати новим головою угруповання може Антон Єлізаров, командир із позивним «Лотос». Ймовірно, зараз він виконує обов'язки голови ПВК. Згідно з інструкцією, складеною Пригожиним на випадок загибелі верхівки «Вагнер», саме Єлізаров має посісти його місце. Наближені до нього командири отримають місця у структурах його бізнес-імперії, а також допоможуть синові Павлу захистити бізнес-активи батька. До речі, досвід у війні проти України «Лотос» також мав. Командував вагнерівцями під час штурму міста Соледар Донецької області. Як і решта бійців Пригожина, Єлізаров мав кримінальне минуле. Був засуджений російським судом за шахрайство при приватизації квартири, пише досьє. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати першими усі найголовніші новини про війну.